Ексклюзивні труси від кутюр для ЗСУ шиють волонтерки у Кропивницькому. У довоєнному житті вони працювали у коледжі або були домогосподинями. Спочатку плели сітки, поки у березні не відгукнулися на клич колеги. Потрібні ті, хто вміє шити. Відтоді я розумію, навіщо папа мене в 6 років навчив шити на машинці, тому що машинка побутова фактично, да, якісь там надскладні операції на ній виконувати не можна, але ось білизна – це те, що вона, скажімо так, посилує. Ну і моя трудяга вже скільки, да, 5-6 місяць, вона щоденно працює. Починали волонтерки з 50 виробів на тиждень. Тепер в нас 150-160 трусів виходить. Вибачте, труси, нижня білизна. Ну, в нас вони труси, трусіля, бо ми з ніжністю їх називаємо, бо вкладаємо, мабуть, у них і своє бажання, і підтримку для наших військових. Натомість військові радують дівчат фотографіями, де кожен хизується, кому який дизайн дістався. У нас всі труси різнокольорові. Да? Це подобається військовим. У нас були фотографії із такими посмішками, обличчя закриті котиками, але усі стоять в наших трусах. Навіть на одному знімку чомусь вони задом наперед їх наділи, але то все потім стало на свої місця. А і ще фішка у нас, ну, от кишенька, у нас труси з кишеньками. Ми дивимося, правильно ли вони їх оділи. Тому що більшість чомусь вважає, що кармани потрібно ззаді, потім сказали, що кармани спереду – це теж добре, це, як вони сказали, що це добрий знак. Ну, зараз уже ну, хтось шиє ззаду, хтось шиє спереду, якусь аплікацію. У кишені дівчата кладуть невеличкі записочки з побажаннями. І так щоразу, коли відправляють замовлення, а тоді одразу готуються до наступних. Знаєте, навіть ну, не скажу, що полегшення. Ну, я дивлюсь, скільки тканини ще залишилося. Тканину волонтери купують на донати від благодійників. Сміються, адже найбільший попит серед військових був на принт полуничка. Проте й для інших кумедних дизайнів дівчата приготували повну коробку аплікацій. Тут у нас є найрізноманітніші, як ви можете бачити, і котики, і метелики, і сердечок. Ось у нас багато, мабуть, сердечки, ну, такі теж улюблена тема, тому що, ну, наше серце з ними. Квітів дуже багато, тому що, ну, тканина різна і дуже багато є такої, ну, на яку подивився і вже бачиш одразу, що є готова аплікація. У довоєнному житті Ніна Павлова викладала хімію та біологію, а з настанням війни завдяки колегам стала ще й кравчиною. Це для самої був сюрприз, тому що до того часу, поки ми не зайнялися цією корисною справою, чесно кажучи, я не вміла шити. Колись давно там підшивала собі джинси, але ну, щоб взяти отак з нуля, скажімо, да, і пошити річ, і потім побачити, що вона є корисною і ще й гарною, да. Це було дуже приємно. Я відчуваю, що в нас ще дуже-дуже багато роботи попереду. І дівчині складно стримати сльози. Каже, у кожну річ вкладає частинку своєї душі. Хочеться вірити, щоб навіть та тканина, яка є в нас, от, яку ми пошиємо, щоб вона вся не згодилася, щоб це все швидше закінчилося. Хочу, щоб все те, от, в що ми вкладаємо душу свою, щоб воно слугувало оберігом своєрідним для наших котиків. Виробництво безвідходне. Із залишків тканини у сусідньому кабінеті Наталія Плохотнюк між роботою зшиває хустки. 40 років працюю архіваріусом. І от коли є вільна хвилинка, то допомагаємо воїнам нашим. І себе таким чином відволікають від негативу. Легко шити через те, що панує дуже така приязна атмосфера у нас.
І Микола Володимирович нам допомагає. Він у нас і технік, і механік, і навіть резинки, коли там треба ставити залюбки. Ніхто навіть не думає про те, що це не потрібно, і від цього десь там можна десь заховатися. Ми просто виконуємо цю роботу, бо ми розуміємо, що це наш внесок в перемогу. Невдовзі розпочнеться навчальний рік. Та попри це волонтерки зможуть надалі шити у коледжі. Навчальний процес, він не завершується одним навчанням, а правильно називається навчально-виховний процес. І все те, що ми сьогодні робимо, те, що ми докладаємо, і наші зусилля, і наші можливості, і це зусилля не тільки керівного складу, це зусилля і всіх викладачів, і всіх бажаючих, це все ми покладаємо в основу виховання молоді. Тому що таким чином ми долучаємо до цього молодь. Тож сподіваються, з 1 вересня у волонтерів побільшає рук для нових проєктів, що допоможуть наблизити перемогу. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини, CBN.